Олександр, добрий вечір. Чи є якась альтернатива бетонному поясу поверх цегляної вент-шахти з утепленням? Чи можна з цегли викласти бетон на горі, заливати важко? Євгеній, я з вами погоджуюсь, що збудувати будинок з виняті це не чаю попити. Це дуже важко. Це писець як важко. Мені взагалі знадобилось, я вам скажу, 46 років, щоб я збудував оцей свій маленький маєточок. 46 років підготовки і 2 роки будівництва. І це дуже важко, я з вами погоджуюсь. Тому, коли ми бетонували зверху бетонну плиту, це була херня, я вам скажу. Зрозуміло. Якщо ви будете підходити до будівництва з позиції, мені треба швидше, мені треба дешевше, мені треба легше, то я вже казав, є дуже проста життєва формула. Або ви заморочуєтесь на етапі будівництва, котре продовження 2 роки, рік, 2 роки, да? Ну, при нормальному фінансуванні. Або ви будете заморочуватися всі останні десятиліття. 10, 15, 20 років. Тому що у вас кожен рік постійно щось буде відвалюватися. Щось буде затікати, щось буде промерзати, десь буде з'являтися грибок, десь щось буде не працювати і так далі і тому подібне. Тому оця бетонна плита накривки, про котру я розповідав, вона не так просто з'явилася. Вона виконує багато функцій. Давайте я відкрию креслення. Так? Тим паче ви ж полюбляєте дивитися мої креслення. Наше креслення. Тому що я нагадаю, що я не працюю один. Я працюю з великим колективом. В мене Галіна, вона як головний архітектор всіх проєктів. Я їй тільки допомагаю. Ось во всьому. Вона каже, що вона без мене не може, але я без неї не можу. Вона-то без мене якось там справиться, але я без неї ніяк. Це все робочі креслення, робочі проекти, але я відкрию там просто якийсь там, хоча б якийсь відкрою перший попавшися. Та, от Чернігов дуже такий гарний будиночок, його зараз наш замовник будує, за що йому велика дяка, велика пошана, тому що це підтримка хлопців, будівельників, підтримка економіки України і так далі. Тобто є можливість, вони будують і роблять своє життя гарніше. Тобто давайте подивимось все ж таки на якісь креслення. Я сподіваюся, що тут воно щось є. Хоча, так, примикання. Так, примикання. Ви бачите, хлопці? А вдруг нема? А от вдруг якраз у цьому проєкті цього і нема. Таке ж теж може бути, скажіть? Може бути. Тому що всі ж знають, як це робиться, вірно? Всі знають. А якщо всі знають, як це робиться, навіщо робити креслення? Ну, правильно, розумно ж це? Розумно, логічно? Логічно. То давайте подивимось все ж таки, як воно робиться. Дивіться. От в нас сьогодні був ураган і дощ. Це писець. Хлопці, промокла тераса наскрізь. Тераса глибиною десь так 3 метри. Наскрізь, вся мокра. Тобто при сильному вітру і косому дощі волога може сюди попадати. Сюди ж може попадати і сухий сніг, там, котрий може потім попадати в вентшахт там, і так далі, і тому подібне. Звісно, ми робимо з вами ухил. Бачите, да? На жаль, мої хлопці та дівчата не показали кут нахилу, але все ж таки візуально його видно. Ми робимо обов'язково. Далі. Найгірше, що може бути, це коли нема от цього капельнику. Вже декілька разів було таке, що дощ йде по цій стінці і затикає ось сюди.
Це не шутка, воно так і є. Візьміть якусь бутилку з водою, підійдіть до якогось там граниту і попробуйте полити зверху, ви побачите, що так воно є. Із-за того, що вода має оце поверхневе натяжіння, вона загибається туди. Тому оцей капельник – обов'язковий елемент. Він завширшки десь там 25, ну 20-25 міліметрів. Ось. Тобто, задача така, щоб волога ні в якому разі сюди не потрапила. От в цей стик. І кажуть, що на одному нашому об'єкті в тому році хлопці замовили у іншого виробника оцю накривку, і він зробив іншу конструкцію, не так, як ми зазвичай робимо. І вийшло так, що от весною ми приїхали на об'єкт, і явно бачимо сліди затікання води от сюди, на цей стик. Тому що вода ось так от по цьому місцю і от сюди попала. І це не шутка, вона туди тече. Тому ваше завдання – зробити оцей капельник, для того, щоб вода ніяк не могла попасти в усей утеплювач і в цей стик. Тому, коли ви робите залізобетонну плиту, то вона робиться ширше. Я зараз не зможу вам знайти фото цього будинку, цього. Я фотографував, як хлопці роблять, але я вам зараз розповім, тому що нічого складного тут взагалі нема. Взагалі, дивіться. Так, згинь чисто. Сюди ставиться дошка, сюди набивається брусок на дюбілі, просик кирпичної целі. Ну, ви на цей отвір не дивіться, бо це круглий отвір, тобто він між брусками вертикальними. Ось, і сюди, сюди ставиться інша дошка, ось, все, ось сюди ставиться пінопласт. Тиждень тому я з оператором Вітію поїхав на наші об'єкти і там зняв відео от по цьому оголовку. Прямо ми вилізли на кришу, я все це зняв і вам там розповів. Тому то підписуйтесь на цей канал і обов'язково побачите, як це зроблено на об'єкті. Нічого складного нема. Тобто вставляєте сюди, от якщо вам потрібно зробити отвір, ось сюди шматок пінопласту вставляєте, 10 см, просто кубік пінопласту в дирку. Отак, вставляєте. Все. Нема ніякої проблеми. І бетонуєте все це. Все. Тобто, ну, і сітка сварна кидається. А, щоб зробити оцей крапельничок, то ми робимо із бруска трикутничок на циркулярці. Вирізається, сюди вставляється і все. Тобто сторона десь 25-30 мм. Маленький не треба, тому що вода може затекти. Тобто десь ось таких розмірів. Все, воно схватилось, потім все це зняли і отримали цю плиту, і потім виконали це утеплення. Нічого складного тут нема. Це не складніше, ніж виконувати інші роботи. Не складніше. Просто треба виконати. Для чого це залізобетон? Тому що коли тут буде дуже сильний вітра, а якщо у вас двоповерховий будинок, то вітер там буде набагато сильніший, ніж на землі. То от, щоб цю кришку не зірвало, її треба за щось заанкерувати. Розумієте? Тому що її вітер намагається відірвати. І для цього потрібна маса. От залізобетонна оця плита, вона і виконує цю роль цієї маси, анкеровки для цієї накривки. Наступне те, що бетон дуже має дуже високу морозостійкість. Тобто це довговічна буде споруда. Вам не потрібно сюди вилазити там кожні 2-3-5 років. Зробили отак от як показано і забули на все своє життя про цю накривку і насолоджуєтесь своїм будинком, комфортом в ньому. Зрозуміло? Тобто це не все так просто і робиться воно просто, але потім воно вас не буде турбувати. Якщо ви хочете простіше, так, можна зробити простіше. Наприклад, мені деякі хлопці кажуть, у замовників я виїжджав на консультації ще декілька років тому, коли виїжджав, і вони мені, значить, розповідають. У них цегла, у них утеплення, і вони, значить, роблять металевий каркас ось тут по периметру.
бетонної плити нема. Ось, і я їх питаю, хлопці, ну гаразд, ну от ви зробили оцю от металеву рамку, так? От, а як ви зробите так, щоб її вітром не зірвало? Ну, вони так подумали, ну ми тоді дюбелем ось сюди заб'ємо вкладку. Я кажу, ну гаразд, але дюбель, він біля самого краєчку цегли. Цегла не працює на розрив. Тим паче, що любий розпорний дюбель тріщини робить. Коли з краєчку. Тобто не можна з краєчку, треба нижче. Вони, ну гаразд, ми тоді приваримо ленту, ось, опустимо її ось сюди в канал, і звідси приб'ємо дюбелем. Нижче, пардон. Вони мені кажуть, нижче. Я говорю, ну гаразд, хлопці. А скажіть мені, от у вас канал 140 мм, а як ви туди перфоратором залізете? Ну, ми тоді якусь там арматуріну, потім проволокою це прив'яжемо, і так буде воно триматися. Ну, гаразд. Можна придумати багато чого, розумієте? Але тоді виникне питання, а як ви будете захищати оцей стик? Чим? Я розумію, що можна поізвращатися, зробити там ленту ось тут, знаружи, до утеплення, ну в них просто канали були вже утеплені, до утеплення, да, прибіт там і так далі. Але люба анкеровка чорного металу, котре не проглядається, взагалі-то в нормальних кресленнях при гарному будівництві таке рішення не використовується. Тому, наприклад, анкеровка на вентфасадах повинна бути тільки з нержавіючої сталі. Тому що вони не проглядаються. Їх не можна проконтролювати. Їх не можна переглянути їх стан. Скільки їм залишилось життя цьому кріпіжу. Тому, якщо ви щось прячете, це тільки нержавійка. Ну, а звісно, вона туга. В неї важко отвори робити. Спеціальне обладнання для зварювання треба там. Ну, зараз електроди є, але все одно це вже заморочитись треба. Ось, і пішло-поїхало. Ну, і, опять же, стики, гідроізоляції, защита від косого дощу там і так далі, тому подібне. Тому ви можете використати любе рішення, котре вам дозволить вирішити всі ці питання, котрі я озвучив. На наших об'єктах ми бетонуємо плиту, тому що, на мій погляд, це простіше, надійніше і просто виконується тими же хлопцями, котрі будують будинок. Нема нічого тут складного. Дякую за увагу, йдемо далі.